Вітаємо Есенції на книгу Психологія переконання, створено у партнерстві з Львівською бізнес-школою Українського католицького університету. Проект Есенції знайомить вас з великими ідеями кращої наукової та бізнес-літератури. Вголос щодня і безкоштовно. Лише 15 хвилин, і найсвіжіший світовий бестселер, що ще довго, мабуть, не вийде українською, вже у вашій голові. Невдовзі ви зможете встановити додаток на iPhone та Android. А наразі запрошуємо вас до нашої facebook групи де ми регулярно публікуємо нові есенції, спілкуємося з однодумцями та разом обираємо книжки, які б хотіли почути далі. А зараз Стів Мартін, Ной Гольдштейн і Роберт Чалдіні, психологія переконання важливі дрібниці, що запалюють іскри великого впливу. Гарно вам послухати, а нам почитати ваші відгуки. У книзі Важливі дрібниці наводяться 52 приклади простих способів, що підвищують успішність переговорів і дозволяють впливати на людей. Ті, хто прочитає ці есенції, зможуть зробити висновки з цих прикладів і поліпшити свій стиль спілкування. Вчіться переконувати. Ми часто думаємо, що та чи інша інформація може переконати людей у нашій правоті. Але це не так. Люди мають різні погляди та різні інтереси, і тому будь-яка інформація може зовсім по різному вплинути на різних слухачів. У цих есенціях ви знайдете кілька важливих порад, що відносяться до мистецтва переконувати важливі дрібниці піднімають здатність бути переконливим на новий рівень. Есенція перша Кілька важливих дрібниць допомагають спонукати людей до дії. Чи знаєте ви, що кілька простих і невеликих змін у стилі листування можуть істотно підвищити його переконливість У багатьох сферах життя дуже важливо переконувати людей у чомусь, щоб уникнути великих неприємностей. Суспільство в цілому несе істотні втрати через те, що люди не виконують своїх зобов'язань. Відтак спонукати когось виконувати свої зобов'язання це дуже корисна справа. Одна зі сфер діяльності, що страждає від необов'язковості людей, це охорона здоров'я. Популярна фраза у записах лікарів не з'явився на прийом це означає, що людина записалася на прийом і не прийшла. В одній тільки Великій Британії збиток медичних установ становить 800 мільйонів фунтів на рік. Інший важливий приклад податки уряд зацікавлений у своєчасному зборі податків, адже через невчасні платежі або їх відсутність виникають проблеми у роботі державних органів. На щастя, важливі дрібниці допомагають розворушити людей і спонукають їх зайнятися сплатою податків вчасно. Як ви думаєте, чи подіє на неакуратних платників докладна інформація про функціонування державного апарату та раціональне пояснення корисності податків для суспільства? Навряд чи не платники радикально змінять свою поведінку, вислухавши таку лекцію. А як переконати співробітників вимикати світло в офісі, коли воно не потрібне? Теоретичне пояснення з економічними розрахунками та посиланнями на екологію не дуже ефективний спосіб чомусь раціональні доводи слабо переконують людей та все ж є хороший спосіб, що дозволяє переконати працівників вимикати світло це важлива дрібниця з великим ефектом. Поставити кошик для паперів під вимикачем світла. Співробітники, викидаючи в кінці дня сміття зі столу, заодно натискають на вимикач. Це одна з важливих дрібниць, які можуть вплинути на поведінку людей. Есенція друга Зміна обстановки може змінити поведінку людей. Перш ніж обдумувати стратегію переговорів, визначте найкраще для них місце. Вплив обстановки сильний фактор, його потрібно враховувати. Приклад впливу навколишнього середовища на поведінку людей привів психолог Кейзер. Він зазначив дивне явище агресивне графіті на стінах негативно впливає на акуратність. Приклад цього психолог спостерігав, відвідуючи супермаркет. На велосипедному майданчику перед торговельним центром постійно смітили справа в тому, що на велосипеди, залишені на стоянці, рекламщики прикріплюють листівки та оголошення. Велосипедисти, читаючи або не читаючи рекламу, викидають листки хтось у сміттєвий контейнер, а хтось просто на землю. Кількість людей, які кинули рекламу на майданчик замість того, щоб покласти її у сміттєвий бак, змінилася після того, як на стіні поруч з магазином з'явилося графіті. Коли не було графіті, 33% папірців виявлялися на землі, а коли стіну розмалювали, вже 69% виявили недбалість. Інший приклад творча активність. Відзначено, що висота стель у приміщенні впливає на вирішення творчих завдань, низька стеля тисне і заважає продуктивній роботі. Важливі дрібниці це серед іншого і розміщення співрозмовників за столом. Цей фактор суттєво впливає на стиль переговорів, круглі столи налаштовують людей на колективні дії. Учасники ж наради, які сидять за ельподібним або прямокутним столом, більше схильні сприймати висловлювання лідера. Саме місце переговорів робить істотний вплив на їх результат. Подібно до того, як футбольна гра більш успішна на своєму полі, так і переговори успішніші на своїй території. Це перевірено експериментально. Психологи організували переговори груп на нейтральній території в кімнаті готелю. Але одній групі запропонували адаптувати приміщення для себе наприклад, розставити на столах таблички з іменами і назвати номер своїм. Такі групи були більш успішні в переговорах. Есенція третя Люди схильні наслідувати приклад більшості. Ми приймаємо рішення на підставі своїх роздумів, правильно? Принаймні нам так хочеться думати. Але наша поведінка сильно залежить від оточуючих, особливо від тієї групи людей, з якою ми себе ідентифікуємо. Це так звана соціальна корекція. Розглянемо це явище на прикладі сплати податків. У Великій Британії багато людей затримують сплату податків, незважаючи на штрафи. Група психологів запропонувала використовувати важливі дрібниці в роботі з платниками податків. За їх порадою у листи нагадування, що поширював уряд, було включено заяву, що майже всі громадяни, які проживають у цьому регіоні, платять податки вчасно. В результаті швидкість відгуку на листи зросла з 67% до 79%. Ще більше враження справило твердження, що жителі саме цього міста, у якому живе адресат, вже заплатили податки без запізнення. Відгук виріс до 83%. ефект соціальної корекції сильніший, якщо прикладом є група людей, до якої ми себе зараховуємо. Дослідження у галузі неврології показали, що опір загальній думці пов'язаний з сильними емоціями. Зокрема, дослідження МРТ показали, що області мозку, пов'язані з емоціями, активуються, коли ми приймаємо рішення, що не співпадають з думкою інших. Інша сторона цього явища бажання протиставити себе групі, яка нам не подобається. Це активно демонструють підлітки, вони надають вагоме значення аксесуарам, що прийнятні у їх групі, і відмовляються від аксесуарів, які прийнятні в іншій недружній групі. Тому важливо, щоб бажану поведінку демонстрували люди з якостями, що викликають симпатію у більшості. Компанія Apple використовує цю важливу дрібницю, вручаючи свої продукти незалежним, впевненим і творчим людям. Ми хочемо бути схожими на цих людей і тому купуємо цей продукт. Есенція четверта Вивчайте помилки інших людей як свої власні ми боїмося помилитися. Але ми можемо навчитися використовувати помилки для майбутніх досягнень один із способів вивчення чужих помилок. Замість захоплення тим, чого досягли успішні підприємці, та розгляду шляху до успіху. зосередьте увагу на невдалих епізодах у їх кар'єрі. Чарлі Мангер, інвестиційний радник Уоррена Баффета, аналізує чужі помилки і уникає нерозумних рішень інших компаній, які створили великі проблеми. Він зібрав колекцію помилок, зроблених іншими. Але чи варті уваги чужі невдачі? Хіба ми не можемо вчитися на позитивних прикладах? Ні, не можна навчитися, якщо обмежитися прикладами досягнень. Професор Рой Баумейстер і його колеги стверджують, що насправді більшого можна навчитися, вивчаючи саме негативну інформацію. Важливо справлятися зі своїми помилками, і ми не повинні боятися їх. Сучасна наука управління розглядає помилки як неминучу реальність. І замість запобігання їм вчені пропонують скористатися моделлю управління помилками EMT. Це корисний інструмент, альтернатива традиційної тактики ухиляння від помилок. emt модель використовує визнання неминучості помилок і вивчення того, як вони відбуваються та як треба на них реагувати. Теорія допомагає аналізувати свої невдачі та адекватно реагувати на них. Вивчаючи emt модель, ви дізнаєтеся, що помилки є нормальною частиною навчання і тому не класифікуються як особиста невдача. Ця модель може також поліпшити обслуговування клієнтів. Помічено, що в готелі, де гостей спонукають чіплятися і вказувати на недоліки обслуговування, клієнти виявляються найбільш лояльними. Багато приїжджають у цей готель неодноразово. Есенція п'ята впевненість у собі, або принаймні прояв впевненості допомагає переконувати інших обстановка важлива для успіху переговорів, але ще важливіша наша впевненість у своїй точці зору чи є впевненість у собі важливою дрібницею? Більш справедливо сказати, це дуже важливий фактор. Якщо ви можете переконати людей, що ви експерт у якійсь галузі, ваша переконливість зросте. Які зони мозку активні у ситуації фінансового вибору? Людина хоче вигідно інвестувати гроші, боїться помилитися і звертається за порадою до експерта економіста. Дослідження показали, що при цьому активна права півкуля мозку, яка відповідає за емоції, і майже неактивна ліва, відповідальна за критичне мислення і математичні розрахунки, чому в настільки відповідальній ситуації ліва півкуля мозку не активна. Так званий експерт-фактор пригнічує критичне мислення. Люди не намагаються оцінити якість аргументів, оскільки не відчувають себе компетентними у фінансовій сфері. Ми, можливо, не всі є експертами, але якщо ми у чомусь впевнені, то можемо переконувати інших упевненість можна стимулювати або пригнічувати. Психологи наводять, як приклад, такий випадок. З людьми, які очікують співбесіди з приводу роботи, розмовляли експериментатори. У однієї групи шукачів запитували, який досвід був найбільш вдалим, у іншої групи цікавилися невдачами. У результаті виявилося, що перша група, яка пригадувала перед співбесідою удачі, була більш успішною на співбесіді, ніж друга група. І більш успішна, ніж контрольна група, якій експериментатори питань не задавали взагалі, впевненість у собі це чудово але у її прояві потрібно знати міру це стосується галузей, у яких суттєве значення мають особисті переваги. Наприклад, висновок критика може бути більш переконливим, коли він сформульований з елементом сумніву. Це стосується таких сфер, як ресторанне обслуговування, мода, і так далі, тобто там, де важливі особисті смаки та індивідуальні переваги. Дослідники пояснили, що ми часто чекаємо думки експертів, щоб порівняти їх зі своїми враженнями. Тому, коли експерт демонструє невпевненість, він привертає нашу увагу, в результаті чого повідомлення є більш переконливим. Щоб бути переконливим, ви повинні бути впевненими у собі і в той же час усвідомлювати обмеженість своїх знань і теорій. Есенція шоста для співробітників важлива мотивація та ідея. Якщо вам доводиться керувати людьми на роботі, ви повинні вміти мотивувати їх. Ось деякі корисні поради. Часто працівники не працюють на повну силу, тому що вони вважають свою роботу незначною і ставляться до неї байдуже якщо показати значимість їх роботи, мотивація зросте і якість роботи покращиться. Професор Адам Грант провів дослідження у кол-центрі, де співробітникам доручили обдзвонити випускників коледжу і переконати їх пожертвувати гроші на коледж. До початку дзвінків одній групі співробітників запропонували прочитати текст, в якому йшлося про особисту вигоду, наприклад, преміальні виплати, яку працівник отримає за свою роботу. У той час як друга група читала тексти, написані студентами, про те, як їх стан покращився при призначенні стипендії, друга група отримала вдвічі більше позитивних відповідей, ніж перша. Чому? Тому що співробітники, побачивши важливість своєї роботи, були вмотивовані активно переконувати у необхідності пожертвувань. Як ще ми можемо переконати інших людей виконувати те, що нам потрібно. Якщо людина дає особисту обіцянку, вона свідомо ставиться до виконання справи. У попередніх есенціях говорилося про великий відсоток неявок до лікарів. Коли люди почали самі призначати час відвідування, кількість неявок зменшилася на 18%. Відвідуваність покращилася, тому що люди свідомо обрали термін відвідування і мають намір зробити запланований візит. Плани реалізації намірів допомагають нам, коли ми хочемо виробити хорошу звичку, наприклад, регулярно ходити в спортзал. Цей план є угодою, не обов'язково записаною на папері. Потрібно намітити, де, коли і як ми маємо намір досягти певної мети. Явка виборців на вибори постійний привід для занепокоєння виборчих комітетів. Найактивніше голосують у тих районах, де кожне домогосподарство отримало план голосування з докладними вказівками про час і місце волевиявлення. Ті, хто не отримує такого плану, поводяться значно пасивніше. Есенція сьома. Сама пропозиція не так важлива, як момент, коли ви її зробите. Для успіху переговорів важливе місце їх проведення про це йшлося у попередніх есенціях. Ще один спосіб вдало розпочати переговори це виступити з ініціативою першої пропозиції і зробити її правильно. Клієнти візьмуть першу пропозицію за основу це відправна точка. Якір для подальшого торгу. Навіть якщо початкова пропозиція значно перевищує очікування, вони все одно будуть підвищувати свої вимоги. Наприклад, ви працюєте продавцем автомобілів, і ваш клієнт готовий заплатити 2000 тисячі доларів за одну з машин, але ви випередили його і запропонували 5 тисяч у якості орієнтиру. У більшості випадків клієнт погодиться на ціну ближче до 5 тисяч доларів, ніж до 2 тисяч через якірний ефект. Клієнти довіряють продавцям, яких вони розглядають як експертів, високу ціну вони сприймають як свідчення високої якості. Щоб збільшити переконливість, можна назвати клієнту точну ціну наприклад, 5132 долари. Це натякає на те, що продавець багато часу і зусиль витратив на оцінку автомобіля. Так що ця ціна здається більш точною і реалістичною. Якщо ви хочете зробити пропозицію ще більш привабливою, ви повинні брати участь в обговоренні наявних недоліків. Візьміть відомого шеф-кухаря Антоніо Карлуччіо. Він вирішив ввести дивовижну страву в меню його італійського ресторану. Тепер у ресторані, крім пасти і салатів, можна замовити скутер Веспа. Скутер в ресторані ніхто не замовляє, проте інша частина меню стала виглядати привабливішою, тому що всі страви та напої значно дешевші, ніж скутер. Це явище відоме психологам контраст великих і малих величин. Менш екстравагантну цю ідею можна застосувати так додати в меню вино за ціною 60 доларів поряд з винами за 15 доларів. Тоді ціна у 15 доларів буде здаватися невисокою. Есенція восьма надайте людям час на роздуми. Навіть найкраща техніка переконання інколи не приносить результату просто тому, що люди не хочуть змінити свою поведінку просто у цю хвилину. Для того щоб бути переконливим, треба пам'ятати, що миттєво змінити думку людини неможливо. Зазвичай людям потрібен час для обмірковування інформації та прийняття рішень. Якщо ми хочемо, щоб вони зробили ті чи інші дії, потрібно надати їм на це час. Давайте розглянемо процес прийняття короткострокових рішень. Коли ви думаєте про похід в ресторан у ці вихідні, то оцінюєте витрати і фінансові можливості, вирішуєте, що можна собі дозволити, а що не можна. При обмірковуванні майбутніх подій потрібне абстрактне мислення. При розгляді питання про майбутнє ми оцінюємо, як подія пов'язана з нашими інтересами і мораллю. Якщо вас запрошують разом відсвяткувати Різдво, то вам, можливо, доведеться подумати у вас були якісь плани проведення свята, і потрібно вирішити, чи вносити у них зміни. Ви хочете, щоб друзі допомогли вам пофарбувати стіни у квартирі? Зверніться з проханням заздалегідь якщо у якийсь день у вашого друга немає певних планів, він, ймовірно, погодиться допомогти вам. Однак якщо щось повинно бути зроблено до певного терміну, то не потрібно затягувати процес рішення. Помилково думати, що якщо давати людям більше часу на прийняття рішення стосовно якогось питання, то зросте ймовірність позитивної відповіді. Коли занадто багато часу відводиться на невелику справу, то вона може залишитися невиконаною. Наприклад, преміальні сертифікати, які видають постійним покупцям у супермаркетах, можна використовувати до певного терміну. Сертифікати з коротким терміном дії пред'являються майже у 100% випадків. А якщо термін погашення становить кілька місяців, то сертифікат часто, майже у половині випадків, залишається невикористаним. Підсумковий звіт успіх у переговорах залежить не тільки від доводів, але й від місця та часу проведення переговорів, а також від обставин, у яких вони проводяться. Враховуючи важливі дрібниці в манері спілкування, ви можете бути переконливим та досягти успіху у переговорах. Не заокруглюйте ціни. Ціна 457 доларів викликає більше довіри, ніж 400 доларів. Частіше купують продукт саме з ціною без нулів. Форма столу має значення для результату переговорів. Якщо ви плануєте зустріч, подумайте про бажаний результат. Якщо рішення є важливим для всієї групи, краще розмістити співрозмовників за круглим столом. Якщо потрібно переконати людей у своїй точці зору, доречно l подібне розташування. Маєте відгук. Ми дуже цінуємо, що ви думаєте про наш контент. Просто надішліть електронне повідомлення сюди. hello.ravlikessence.community. У заголовку вкажіть назву цієї книги та поділіться своїми думками. Есенції на книгу Психологія переконання створено у партнерстві з Львівською бізнес-школою Українського католицького університету.